За яскравістю та різноманітністю забарвлення самці акваріумних риб-півників не мають собі рівних. Червоні, сині, жовті, зелені, рожеві кольори і їх переходи являють собою виняткову красу. При кожному повороті, при доброму верхньому освітленні, рибка приймає інший відтінок. Пташок, його друге названня бета, що в переводі означає воїн. Їхня родина – Юго-Восточна Азія. У нас в стране они все, становятся все популярнее, потому что не требуют дополнительного оборудования. Можно держать небольших аквариумов до 2 литров без наличия фильтра. Коли селекціонери починали працювати з півниками, це були звичайні сірі рибки, які фарбувалися у яскраві кольори при зустрічі із суперником чи з самкою. А ось селекційні форми досить гарні навіть тоді, коли нічого не роблять. Существует маса варіацій і пород пташков. Существуют дельта-хвосты, корона-хвосты, полумесяц-хвосты, классические и многие другие виды в данный момент, которые были выведены путем гибридизации. Также существует масса окрасок. У нас представлены корона-хвосты и классическая бета. Корона-хвосты отличаются, у них окончание плавников, такая имитация, как будто не порванные, напоминающие в распушном виде корону. Поэтому произошло название корона-хвосты бета. Ці рибки агресивно налаштовані до собі подібних, тому їх, а особливо самців, варто тримати по одному. Як правило, в небольших акваріумах ці рибки живуть по одній, оскільки вони не равнодушні к собственному виду. І в основному, коли, наприклад, садять пару самців, або більше того, відбуваються драки, які приводять к летальним ісходам. Как правило, в акваріумі до 2 літрів вже продають спеціально оборудовані акваріуми, спеціально для пташков. Спеціальні півникові акваріуми – це зазвичай невеличкі ємності, у яких рибка почувається досить комфортно. Устройство акваріуму може бути на дні якогось декорація, небольшого слою ґрунту або піска. Тобто, якщо це небольшой акваріум, порядка 2 літрів, там, звісно, живі рослини жити не можуть, оскільки там мало місця. Если петушок живет в аквариуме 20-30 литров и более, то можно содержать густо засаженными растениями. Для них это будет приближенное к среде обитания. Петушки не любят быстрое течение. То есть если подбирается на какой-то определенный объем больше 20 литров фильтра, он не должен сильно прогонять воду. Цікаві півники тим, що в Азії навіть проводять спеціальні бої. В Азии проводят даже так называемые петушиные бои, делают ставки на определенных рыбок, садят их в один аквариум, то есть на победителя ставят там определенные суммы денег, поскольку откуда и произошло название петушок. То есть напоминает петушиные бои, как у птиц. Втім, незважаючи на таку поведінку щодо собі подібних, півники прекрасно уживаються з іншими рибками. Їх держать, як правило, при комнатній температурі, це може бути від 22 до 28 градусів. Также они стойкие к перепадам температуры до 17 градусов и до 33, может быть, даже тепла. Ну, по крайней мере, лучше не подаваться. Кормление они не требовательны, они поедают множество сухих кормов. Также можно кормить заморозками, поскольку рыбка это небольшая. За одно кормление съедает эквивалент полпичной головки корма. То есть больше кормить ее не стоит, потому что это может привести к деформации плавательного пузыря. Кормить ее можно раз в день, раз в неделю, делать разгрузочный день, не кормить. Як ви могли вже пересвідчитися, ці дивовижні красиві рибки зовсім не складні в утриманні. Тож, якщо ви заведете їх у власному акваріумі, півники стануть достойною прикрасою вашого дому.